Після 24 лютого життя змінилось повністю. Ціни виросли не тільки на продукти, харчування, одяг, але й на квартири. До війни я працювала продавцем одягу. Я і зараз там працюю, але зарплата стала набагато менша. Маю двоє дітей. Син Владислав 10 років і донька 5 років. На сина отримую пільги від держави по інвалідності в розмірі 2000 гривень. Проживаю в орендованому житлу. Зараз найбільше мені потрібна грошова допомога. Майбутнє України, я бачу нашу перемогу, я бачу, що Україна буде процвітати. Світ має побачити і почути, що в нас на Україні гинуть люди, невинні люди, діти. І багато дітей залишаються без своїх батьків. Найбільше в житті я боюся за своїх дітей, що з ними може щось трапити.